підміту в цій асоціації. Ми говоримо, що відміна спеціального режиму ПДВ приведе до того, що в аграрії просто-напросто заберуть оборотні кошти. Сьогодні при відсутності банківського фінансування це єдиний інструмент, який фінансує оборотний капітал аграрного виробництва. Уряд каже, що це треба забрати. Друге – це відміна спрощеної системи оподаткування. Переведення всіх аграріїв, в незалежності від розміру, там є обмеження біля 2 мільйонів гривень, але що таке 2 мільйони гривень – це менше 40 гектарів землі в обробітку. Тобто всім аграріям, які сьогодні ведуть самі свою бухгалтерію, прийдеться шукати сьогодні бухгалтерів. Тобто це нереально зробити в сільській місцевості. В нашій країні ми розуміємо, що аграрії зразу опиняться під тиском податкової системи. Власне, все це приведе до того, що маса підприємств, і ми очікуємо, що в цілому це будуть десятки тисяч по території України, змушені будуть закритися зразу ж в наступному році. В першу чергу це невеличкі, маленькі, середні, які займаються виробництвом тваринницької продукції. Це приведе до того, що виробництво продукції в країні впаде орієнтовно на 20% і 100 тисяч людей втратять робочі місця. Знову ж, держава змушена буде шукати, де брати продукти харчування. Ми доживемося до того, що почнемо знову вести гречку з Китаю. Нам треба буде годувати тих безробітних людей, які залишаться на вулиці. Тобто, хто, яким чином аналізував цю податкову платформу для бюджету 2016 року, для нас невідомо. Чому? Тому що депутати аграрники, які в Верховній Раді, в один голос кажуть, що з ними уряд не радився. Профільні асоціації всі в один голос говорять, що їх просто відфутболюють ногами і кажуть, що ми без вас розберемося, які повинні бути податки, яка повинна бути платформа наступного року. Тому ми виходили тричі в цьому році на страйки під стіни Верховної Ради. Ми виходили в червні, ми виходили в липні, ми виходили в жовтні. Ми говорили про всі ті самі питання, надіючись про те, що наш уряд нас почує. Не почув. Сьогодні, коли виносяться ці законопроекти до Верховної Ради, ми вийшли на всеукраїнський загальнонаціональний аграрний страйк, до якого сьогодні приєдналося багато інших людей. Ви бачите, тут багато підприємців, людей з інших галузей. Ми всі в один голос говоримо, що не можна так поступати з рідним народом. Є вимоги Конституції. Бюджет має бути презентований суспільству до 15 липня поточного року. Звіт уряду повинен відбуватися в кінці року. Він мав бути в цьому році 11 грудня. Його, власне, не відбулося, тому що за тою постановою, яка відбулася в парламенті, відтягнули увагу народу від власне звіту уряду до того, що має бути. Тепер ми чуємо, що уряд залишається той самий, що тихенько буде прийнята якась податкова платформа, що тихенько буде прийнятий бюджетний кодекс. Ви подивіться тепер, скільки тут людей на цій вулиці, чи вони сприймуть все те, що тихенько хтось хоче зробити.